Старобільщина, як і вся Україна, багата на таланти. І якщо говорити про декоративно-ужиткове мистецтво, то цьому виду творчості в нашому краї надають перевагу понад 120 майстрів. Сьогодні на виставці представлені роботи лише маленької частки від великої родини творців прекрасного. Юлія Мележик – майстриня з вишивки. У її родині цінували і берегли традиції поколінь і навчали не забувати свою історію та історію інших народів. Недарма кажуть – народ без історії – не народ. У бабусиному куточку мала Юля спостерігала, вбирала всю красу українських вишиваних рушників, домотканого полотна, тканих доріжок. Сьогодні вона – знана майстриня з вишивки не тільки традиційних оберігів, а й сучасних виробів. Лариса Войтенко – майстриня, яка захоплюється в'язанням спицями та гачком, вишивкою хрестиком та бісером, шиттям. Створює в'язані іграшки, серветки, капелюшки, ляльок-мотанок, вишиває ікони та багато іншого. Подарунки для рідних, друзів, знайомих робить своїми руками. Особливо на Новий рік подобається їй робити дарунок символом року. Чи то іграшку, чи то косметичку, чи вишиті прихватки для кухні тощо. Марина Тука – майстриня, яка виготовляє сувенірну продукцію, ляльок у народному стилі, захоплюється декупажем, вишивкою, в'язанням. Тетяна Кобиляцька – майстриня, яка займається виготовленням іграшок, сувенірних ляльок, декоративних інтер'єрних елементів, шиттям. Усі її вироби з текстильних матеріалів. Марина Тука і Тетяна Кобиляцька – автори і творці колекції одягу «Слобожанські візерунки». Кожен костюм шитий та в'язаний філейним в'язанням, дуже схожим на вишивку хрестиком. У майстринь у планах доповнити костюми елементами традиційного українського одягу – плахтами, жилетами, піджаками тощо. Антоніна Войчук – майстриня з виготовлення текстильних ляльок.
завжди цікавилася творчістю в різних техніках, працює з різноманітними матеріалами, і саме це захоплення спонукало відкрити в Старобільську власний магазин товарів для рукоділля. Зараз переважну більшість вільного часу приділяє виготовленню саме текстильних ляльок. Ірина Базикіна. Майстриня сучасного мистецтва, вітражний розпис скла, розпис крапкою, розпис одягу. Вона не має художньої освіти, а бажання творити – це її спосіб життя. Малює в різних техніках та на різних поверхнях. У кожний свій витвір вкладає часточку себе, своєї душі. Олена Полено. Майстриня декоративно-прикладного та сучасного мистецтва. До народження дітей в'язала, вишивала. А після появи на світ донечки виникло бажання творити прикраси зі стрічок та ляльок у сучасному стилі. Майстриня готує смаколики з домашніх фруктів та ягід, пастилу, ласувати якою полюбляють не тільки діти, а й дорослі. Також ця смакота стане доречним подарунком рідним та друзям. Роботи Тетяни Моргунової увійшли до каталогу «100 сучасних талановитих майстрів України». Художниця працює з акриловими фарбами у техніці акварельного живопису, вдосконалює сучасну техніку скульптурного живопису, виготовляє авторські інтер'єрні годинники. Процес створення картини чи кропіткого виконання скульптурного живопису – це справжнє задоволення для майстрині, а кожна робота зроблена від серця і з душею. Наталія Хорольська. Майстриня декоративно-ужиткового мистецтва. Її мама в'яже, бабуся вишиває. І вона та її донька не могли не стати рукодільницями. Перепробували майже все – бісер, вишивку, малювання, творили зі стрічок прикраси для волосся, обідки, квіти тощо. Та свій вибір Наталія зупинила на виробах джгутової нитки, обожнює створювати з неї ляльок-мотанок, вкладаючи в кожну свою душу. Лілія Чванова. Майстриня декоративно-ужиткового мистецтва. В'язання, вишивання гладдю, бісером, панчішна лялька, вироби з дерева, приготування тортів. Творчістю вона почала займатися ще з маличку, відтоді, коли бабуся навчила прясти на прялці. Кілька років з дітьми своєї рідної школи вона виготовляє поробки в техніці паперопластика, оригамі, бісероплетіння. Олена Лунякіна. Майстриня декоративно-прикладного та сучасного мистецтва. Ще зі школи захоплювалась бісером та малюванням. Потім цікаво було спробувати інші матеріали – шкіра, джгути. Для виготовлення власних намистин ознайомилась з технікою холодного фарфору. Пробувала себе в вишивці стрічками, бісером, також захоплюється виготовленням квітів з фоамірану. На створення імбирних пряників Олену надихнула її сестра. Тут і знадобились навички малювання зі школи та освіта кухаря. І вже понад 4 роки імбирні пряники є невід'ємною частиною життя Олени. Майстриня Ольга Ягодіна завжди у пошуках. Вона – цікавий співрозмовник в галузі мистецтва. Їй до вподоби займатися ліпкою тваринок зі солоного тіста, розшивати одяг кольоровими тканинами та стрічками, поратись з глиною, перетворюючи її в привабливі фігурки, а зовсім недавно опанувала стиль стемпанк. Цей напрямок сподобався Ользі своєю філософською концепцією, що під силу потребам її душі. Гвинтики зі старих годинників, шкіра з поношених чобіток, папір з ялинкових прикрас і багато іншого у побуті непотрібного майстриня вміло перетворює на чудові вироби. Вони цікаві, нові, ретро-романтичні. Руслан Криський. Майстер з деревообробки, випалювання по дереву. Його шлях до майстра почався з першого замовлення, адже Руслану дуже подобається працювати з деревом. З фанери сам виготовляє ключниці, органайзери, серветниці, подарункові ящички, дитячі ігри тощо. А на дерев'яних виробах лише випалює різні цікавинки, сюжети яких частіше приходять самі собою зненацька. Василь Косенко у вільний час захоплюється виготовленням виробів із сирників.
А спонукало до цього Василя колекціонування сірникових коробків та етикеток, яке почалося ще в 90-х роках. Першим експонатом колекції філуменіста став подарунок з Америки – набір сірникових коробків. Згодом виникло бажання створювати щось власними руками. А що, як не сірникові коробки? Майстри Старобільщини особливі. Вони не заспокоюються на досягнутому. Вони весь час у пошуках нового, цікавого, креативного. Ми вклоняємося перед талантами наших земляків. Кожного разу виставка митців поповнюється новими прізвищами талановитих майстрів та їх, сміливо можна сказати, шедеврами. Нескінченна фантазія, колоритна гама виробів, необмежений простір підсобного матеріалу для виготовлення експонатів, а головне – бажання творити. І це в них виходить. Вони митці з великої літери. Валентина Кирилова, Марія Гайдученко, Вікторія Вербицька та інші, які квітчають талантами Луганщину свою.